Апарат штучної вентиляції легень – це чи не найнеобхідніше обладнання для сучасного пологового будинку. Він необхідний для забезпечення ефективної роботи відділення інтенсивної терапії новонароджених та надання своєчасної якісної допомоги крихітним пацієнтам. І наразі після десятків років очікування в пологовому відділенні Прилуцької центральної міської лікарні такий вкрай необхідний апарат є. Для всіх уже не секрет, що з 1 квітня жінки матимуть можливість народжувати в будь-якому пологовому будинку України, які вони виберуть і будуть рахувати найкомфортнішим, там, безпечнішим для себе і для свого немовлятка. До моменту мого приходу в цьому закладі не було апарата для штучної вентиляції легень. Тобто це було досить ризиковано для дитинки, особливо для дітей, які народжувалися з проблемами зі здоров'ям. Їх необхідно було транспортувати в Чернігів, і це викликало дуже багато труднощів і потім, на жаль, наслідків для здоров'я цих дітей. Зараз уже більше ніж півроку у нас за кошти місцевого бюджету придбаний в числі всіх придбанів є апарат для штучної вентиляції легень. І дуже хочеться, щоб наші майбутні матусі, які зараз вибирають, де їм народжувати, знали, що можливості для надання якісної допомоги фахової є не тільки від лікарів-гінекологів, які з задоволенням допоможуть, підтримають, нададуть фахову допомогу, але й ми розширюємо свої можливості для того, щоб убезпечити нове таке цінне життя. Лікарі, які безпосередньо працюють з апаратом штучної вентиляції легень, високо оцінюють нове придбання для пологового відділення. Дуже гарне придбання і апарат сучасний. Тут режими вибираються, режими підстосовуються під дитину, під стан легень дитини, під вагу дитини. Апарат гарний. Той апарат, який міська рада купила нам пологовий будинок, це апарат штучної вентиляції легень, він, в принципі, досить високого класу. Там є всі необхідні параметри, всі необхідні тригерні ці механізми, щоб забезпечувати адекватну вентиляцію легень новонародженим діткам. Він на той час, поки в нас його не було, вентиляція легень проводилася мішком амбу, тобто руками. Це ніяких там попереджуючих механізмів, нічого там не було. Чисто на свій смак і на своє вже відчуття руками проводилася вентиляція. Зараз там вже все, комп'ютер все висчитує, там досить серйозний апарат такий. Він вже працював, було, по-моєму, у нас четверо дітей, які знаходились по 2-3-4 доби на ІВЛі і дитяча лікарня Чернігова. Вона, в принципі, була дуже задоволена, що у нас він появився, що, в принципі, діток віддаємо вже не з такою проблемою в легенях, як було до того. Наявність в закладі апарату штучної вентиляції легень фактично рятує діток, в яких досить невисокі шанси на життя. Штучна вентиляція легень потребується дітям, в яких є легенева недостатність, а також недоношеним дітям, у яких не сформовані ще легені. Вже з початку цього року у пологовому відділенні Прилуцької центральної міської лікарні апарат ЧВЛ підключали 4 новонародженим. Одна дитина в нас була 4 доби на апараті штучної вентиляції легень, друга дитина недоношена була 2 доби, і ми стабілізували стан цих дітей, і потім ми їх відправили в відділення реанімації в обласну дитячу лікарню. Лікар-неонатолог Валентин Тина Опілат говорить, що в рік приблизно 25 новонароджених потребують штучної вентиляції легень. І раніше все це доводилося робити вручну. А вручну це дуже важко. Декілька бували такі навіть діти, що ми дихали вручну, це майже цілу добу. А це за одну минуту тільки 40 дихань. Головний лікар Прилуцької центральної міської лікарні Яна Погоріла говорить, що оснащення пологового відділення новим медичним обладнанням буде і надалі в пріоритеті. Саме пологове відділення потребує укомплектування в першочергових рядах, тому що це життя не тільки матері, а й дитини, а інколи й двох. Так, тому зараз ще нагальна потреба стоїть фетальний монітор новонароджених і інкубатор так званий, де ми виходжуємо діток, є окремо інкубатори для діток з особливими потребами, тобто нарушених маловісних, недоношених. Це досить важливо, тому що те обладнання, яке є в нас, воно є, але воно застаріле. І найближчим часом ми плануємо його оновити. Окрім придбання нового обладнання в пологовий будинок, в планах керівництва лікарні є й створення комфортних умов для породіль
пігуль, що виписуються. Ми так звикли, всі бачать це, там, наприклад, в соціальних мережах чи по телебаченню, що є можливість десь сфотографуватися хоча б. Наш заклад, на жаль, позбавлений цієї можливості, і зараз ми... Я поставила перед собою таку ідею, задачу реалізувати все-таки те місце, де матуся зможе сфотографуватися зі своїм щастям. Слід зазначити, що лише за неповний місяць Нового року у Прилуцькому пологовому будинку з'явилося на світ близько 50 таких щасть.